Вот греюсь, вот можете, видите. Я вже натопила, сколько там, 400 гривен. Цей старенький обігрівач – єдине, що зараз рятує Одеситку від холоду. Ми на Великій Арнаутській, 89. Жінка скаржиться, опалювальний сезон розпочався ще кілька тижнів тому, а в її квартирі досі холодні батареї. Холодна, як мертвець. І все, нічого, квартира крайня, це під'їзд. Это хорошо, что еще Сталинка. Слушайте, а если б Хрущевка, тут вообще бы можно было бы кочуриться. И так у всьому подъезде, розповідають місцеві мешканці. Вот тоже, видите, стоит дуйка. И тоже вот ледяной радиатор. Лед. Просто лед. Місцева дільниця ЖКСу неподалік. Туди одесити вже ходять як на роботу. Ні, комунальники приходять та відповідають. Ось сенсу від цього небагато, каже Світлана Миколаївна. А он говорит, город не дает параметры. А я вчера звонила, сказали, все параметры есть. Скажите, пожалуйста, если почему у нас нет свободы отрубиться? Вы не можете нас обеспечить? Отпустите нас на вольные хлеба. І що важливо, кажуть місцеві, у цьому будинку встановлено теплолічильники. В інших парадних опалення є, хоча й слабке. А ось платіжки за тепло прийдуть усім. У нас отопления как не было, так и нет. А мы будем платить за отопление. И плюс еще я буду платить за свет, что у меня в каждой комнате стоят по радиатору. Обслуговує цей будинок ЖКС Фонтанський. Туди йдемо з'ясовувати, в чому проблема. А тут, кажуть, у всьому винні численні аварії на теплотрасах. Там во всьому домі нет отопления. Сейчас я вам покажу, 2 секунди відкрою. Я вам можу показати, от, малое 80. Ну, це одні і ті ж параметри, якщо хочете. Нету обратной, ну, обратки нету и нету подачи нормальной. Сейчас ТЕЦ закрывает свои аварии. А от щодо платіжок за опалення, тут мешканців будинку заспокоїли. Мовляв, усе фіксують, а зайвого платити не доведеться. Ось щодо заяв про аварії, підтвердження їм знаходимо неподалік. Комунальники щойно підлатали одну з двох аварійних ділянок. Кажуть, от-от і людям дадуть тепло. Що тільки запустили, як вони можуть бути нормальні параметри. От зараз буде, через пару часов ще дооткроємо некоторі задвіжки, буде нормально. Але чому латати почали за кілька тижнів, а від початку опалювального сезону відповісти так і не змогли. Ну, от почалось з 2001 року, прийшла мені бумажка про те, що я повинна 6 тисяч чим-то гривень. Олена Іванівна скаржиться, такий обсяг газу, який їй нарахували, вона просто не могла використати. Звичайно ж, насамперед вона вирушила до офісу «Одеса Газпостачання». Сподівалася з'ясувати, звідки з'явилися борги у 6 тисяч гривень. Якщо я повинна, значить, треба оплатити, а якщо я не повинна, значить, вони повинні списати з мене це все діло. Пішла. Там очередь была, человек 50. Я простояла там 4,5 часа, но я попала туда. На что мне дали распечаточку новую и сказали, вы должны такую-то сумму, 6 тысяч чем-то. Я говорю, девушка, вот у меня квитанции, вот я платила. Они мне сказали, мы ничего не знаем, вот вам бумажка, идите платите. І що цікаво, останнім часом одеситка тут не живе взагалі. Отже, і газом користуватися просто нема кому. Та передавати показники лічильників вона теж не забуває. З 1 по 5. Навіть 5 я не передаю. 1, 2, 3. Але, як бачите, це не надто допомогло. Ну а зараз одеситці погрожують просто вимкнути газ. Ось і лист про це із Одеса Газпостачання. Якщо там би був би долг, більше написано, це дійсно я повинна була оплатити. Ну, у меня счетчики для чего они ставят? Вот сейчас он стоит, уже стоит полгода, и там одни нули. Можно прийти проверить. Що ж, питань багато. За відповідями на них звертаємось до прес-служби «Одесагазу». Незабаром нам надіслали відповідь. Там кажуть, помилки дійсно трапляються. Роботи з перевірки нарахованих обсягів газу з тим, що насправді на лічильниках одеситів розпочали ще у вересні. І вона дала свої результати, насамперед для одеситів. Серед них і героїня нашого сюжету. И конкретно по этому абоненту можем сказать, что мы провели изучение вопроса по ее лицевому счету, по начислениям и привели в соответствие с узлом учета ее фактический объем потребления, который она увидит в платежных поручениях по своего поставщика, скорее всего, в декабре месяце. Тут нагадують, для вирішення подібних проблем насамперед слід звертатися із заявою про перевірку та перерахунок до свого постачальника газу та трішки почекати.
Якщо там не допоможуть, то звертатися до офісу «Одесагазу» на вулиці Одарія.